Привіт, друзі! Сьогодні не можу не показати вам цієї гармонії, цієї прекрасної, прекраснішої лілії Містер Пісташ. Орієнтально-трубчатий гібрид. Цей неповторний гібрид з цими білими, жовтими серединками, а вірніше з жовто-зеленими, і з цими загнутими пелюстками. Ну, це не лілія, це просто шедевр. Здається такою тендітною, ніжною. Такий класний гібрид. І якраз зараз в повному розквіті. На неї якраз тільки й подивитися. У мене тут 6 цибулинок, 6 лілій. А ось рядом, це в мене ще малютка. Зараз я зайду з другого боку. Це ще малютка Анастасія. Вона також росла. Але вона тільки була у минулої осені посаджена. Невеличкі цибулинки. Ну, Містер Пісташ – це шедевральна лілія. Шедевральна. Окраса кожного, я думаю, що це окраса кожного саду. Ну, остав Містер Пісташ з цієї сторони. О, і сонечко навіть допомагає її висвітлити з такого прекрасного боку. І от я думаю, якраз Анастасія разом з Містер Пісташ будуть таку композицію чарівну створювати. І троянда Боїнг.